2 години в черзі за 15 хвилин прийому. Саме стільки часу витратила рівнянка Ірина Танічкіна, щоб потрапити до медика. Чекати довелось через те, що жінка не підписала декларацію сімейним лікарем. Одного разу, звернувшись до лікаря, в мене вийшло так, що я просиділа в черзі до лікаря більше 2 годин. При тому, що переді мною не було так вже й багато людей. Хочеться дуже сподіватися, що підписавши декларації, ми уникнемо цих черг. У такому випадку, щоб потрапити на прийом до лікаря, потрібно оформити електронний квиток. Однак його виписуватимуть на вільного лікаря, який не набрав достатньої кількості пацієнтів або має вікно у графіку. А також хворого може прийняти медик, який вже розпочав його лікування. Електронний талон – це є звичайний талон, його можна замовити по онлайні, його можна по телефоні замовити, а можна звернутися в реєстратуру на звичайний прийом і взяти цей талон і попасти на прийом до лікаря. Людей буває інший день, буває більш, другий день буває менш. Бувають черги, буває і нема черги. Як який день, як який наплив людей. Однак чимало пацієнтів, які отримали талон, довго сидять під кабінетом, кажуть лікарі. Є певна категорія людей, які талон їм замовлено в реєстратурі, вони сидять з талоном. Талон замовлено на 14:30, вони з 12-ї години сидять. Потреби в цьому немає. Та навіть ті пацієнти, які підписали декларації, час від часу сидять в черзі. Це пов'язано з тим, що лікар довше оглядає попереднього пацієнта. Як кажуть лікарі, в середньому прийом триває 15 хвилин. Ну, хвилин 15. Це вам затрудняє, забирає ваш час? Ні. Питання, пані, є ж не в цьому, скільки я потратив часу. Питання є в тому, наскільки лікар мені допоможе. Начальник профільного управління розповідає, у Рівному 132 тисячі пацієнтів вже підписали декларації з лікарем, а це приблизно 53,5% від загального числа жителів міста. Ті рівняни, які ще не обрали свого лікаря, уже стикнуться з певними незручностями буквально вже з понеділка. Тому що з наступного понеділка ми вже плануємо повністю запустити електронну реєстратуру по всьому місту. Тому що можна буде записатися на прийом до лікаря тільки за номером декларації. Тож черги на прийом бувають. Як кажуть лікарі, вони роблять усе, щоб їх уникнути. Однак переконують, люди, які підписали декларацію сімейним лікарем, можуть швидше потрапити на прийом в порівнянні з іншими. Дарина Гапонюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.